Підтримувати медицину та розвивати економіку – це одні з головних пунктів програми опозиційної платформи «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час візиту до Запоріжжя. Говорив про те, як знизити високі тарифи та підвищити зарплати. Подробиці в наступному матеріалі. От доктора залежить наша судьба, наше майбутнє, наша життя. І дуже важливо, щоб і доктор чувствовал, что государство о нем заботится. Так розпочав зустріч із запорізькими медиками народний депутат Юрій Бойко. Каже, знає про проблеми в медичному секторі. Тільки в одній обласній лікарні Запоріжжя чи не щодня заяву на звільнення пишуть 3-4 медика. Хірурги та інший висококваліфікований персонал їдуть до Чехії та Польщі. Там і умови кращі, і зарплатня більша. Який вихід, запитували у співголови партії «Опозиційна платформа за життя». І які пути ви бачите улучшення матеріального положення медицинських працівників? Надо выполнить то, что в любом законодательстве отражено. 5% ВВП на финансирование медицины. Отсюда средняя зарплата врача, как в промышленности, 12 тысяч, а не 7 тысяч, как сейчас. Кстати, это тоже общепринято и так должно быть. Это наш путь. Загалом в Україні на заробітки виїхали майже 70 тисяч лікарів, а нових працівників бракує. Престиж професії падає. Один з виходів ситуації, що склалася, каже Юрій Бойко, – страхова медицина. Врачі бачать, наскільки важко сьогодні і пацієнтам, і їм виконувати свої повноцінні обов'язки в умовах недофінансування, відсутства вміняємої політики Міністерства здравоохранення, а його як такового немає. Тому і відповідь дуже проста. Увеличення фінансування, те, що ми будемо робити після парламентських виборів. Окрім медицини, зауважує Юрій Бойко, державної підтримки потребує і реальний сектор економіки. Так, Запорізький кабельний завод останні роки потерпає через розрив економічних зв'язків із країнами СНД, тоді як на вітчизняному ринку переваги отримали іноземні імпортери кабельної та трансформаторної продукції. Попали в першу чергу по цьому напрямку. Продажи трансформаторів, це ось такі провода. Коли впали об'єми на трансформаторному, відповідно, це... Автоматично у нас з'явилися об'єми по цьому направленню. А ми ж були на трансформаторах, він говорив, що у нього, звісно, об'єми впали сильно. Звісно, енергетика перестала брати, ринки позакривали. Як повернути втрачені ринки збуту, на заводі знають. Стабільність. Відсутствие каких-то колебаний в государстве, зміни курсів і все інше. Любая зміна курсу може повести за собою дестабільність государства. Говорили на підприємстві не лише про ринки збуту. Високі комунальні тарифи – ось що болить сьогодні майже кожному українцю. Вихід тільки один – це зарплату повищати. А як це зробити? А це ми зробити, знизив стоїмость енергоносителів. Тому що сьогодні, коли підприємство платить за енергоносителі 8 разів більше, ніж раніше, за газ і в 4 рази більше за електроенергію, візьми дешевле енергоносителі і ці гроші направ на зарплату. Розумно? Розумно. Окрім економічних питань, обговорювали політичні. Так, на острові Хортиця співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко представив місцеву команду однодумців. Це люди, які підуть на вибори за партійним списком та у мажоритарних округах. Ми сподіваємося на те, що коли ми реалізуємо свою програму, коли ми прийдемо в парламент, отримаємо можливість впливати на власть, тому що у нас парламентська президентська республіка, ми вирішимо питання, які хвилюють людей. Питання миру, питання зниження тарифів, підтримка підприємств. На Хортиці Юрій Бойко також відвідав старовинний храм козаків. Там народний депутат поставив свічку за майбутнє України. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.